Ви коли-небудь замислювались, як звучить слово «кішка» різними мовами світу? Ось одні із найцікавіших та незвичайних варіантів. Отже, угорці використовують «мацька» або «ціца». У В'єтнамі називають «конмео». На Гаваях звуть «попоки». Латвійці кажуть «какіс». На євриті – «хатуль». Індонезійці вживають слово «куджін». У Китаї – «мау». В Кореї – кьохангі, у Мексиці – феліна, у Румунії – пісіка, серби кажуть мачка, чехи кажуть кочка, в Японії – некко, а у Філіппінах – пусса, в Італії – гатто, кіт в Туреччині – кеді, у Франції – шакіт, на хінді – мінус, кошенята – мінусіс. В Ефіопії – домаз.